Лос-Анджелес – місто з найбільшими заторами на планеті. За статистикою, кожен мешканець міста Янголів проводить у заторі 104 години на рік. Сучасний геній Ілон Маск придумав, як вирішити цю проблему, і відкрив перший підземний тунель. Він закладений на глибині 12 метрів і має довжину близько 2 кілометрів. В ньому можна розганятися до 240 кілометрів на годину. Їздитимуть тунелем лише електрокари та пасажирські електробуси. Технології врятують світ.